Місцями по області значні опади, на дорогах пожеледиця, слабке налипання мокрого снігу, вітер переважатиме північного напрямку 9-14 метрів за секунду і чекаємо його посилення до 17-22 метрів за секунду. Зранку та в день можлива й хуртовина. По температурі повітря, що можна сказати, що впродовж доби вона буде коливатися десь від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла.